Дуже вам дякуємо, що ваша позиція є небайдужою, що ви привели активістів на наш мітинг, який ми наперед повідомили і усіх засобах масової інформації повідомили. Отож, наша фракція підготувала звернення до міського голови. Будь ласка, у вас вже був час, ви виступили, вас не перебували. Дякую. Отож, міському голові міста Івано-Франківська пану Руслану Марцінківу звернення депутатської фракції Українського об'єднання патріотів «УКРОП» у Івано-Франківській міській раді щодо забезпечення безкоштовного харчування учнів в школах міста Івано-Франківська. З кожним роком витрати на харчування учнів в школах постійно зростають. Оплата за підручники, канцелярські товари, господарські потреби, ремонти класу і школи лягли на плечі родин, а з початку 2016 року до цього додалась ще плата за гаряче харчування учнів 1-4 класів та груп продовженого дня. Деякі прикарпатські родини завжди завдяки погіршенню економічної ситуації опинились на межі вже бідності, а повного жебрацтва. Витрати на навчання можуть стати критичною складовою сімейних бюджетів. Детонаторами публічних проявів аргументованого громадського невдоволення місцевою владою. Кабінет міністрів скасував безкоштовне харчування для школярів 1-4 класів, залишивши тільки пільгові категорії. Про це йдеться в постанові уряду від 18 січня 2016 року номер 16. Проте, як зазначається в постанові, органи місцевого самоврядування можуть забезпечувати харчування інших категорій та передбачати на зазначену мету відповідні видатки місцевих бюджетів. Для прикладу, розглянемо ситуацію в інших містах України. Безкоштовно у повному обсязі за кошти місцевого бюджету харчують учнів 1-4 класів у Львові, Черкасах, Вінниці, Закарпатській області, окремих районах Івано-Франківської області в місті Калуші. Проте 25 грудня 2015 року сесія Івано-Франківської міської ради голосами ситуативної більшості в складі ВО «Свобода», блоку Петра Порошенка, «Солідарність» та ВО «Батьківщина» фактично прийняла рішення щодо відмови бюджетного фінансування і харчування учнів шкіл міста. Безкоштовним харчуванням будуть забезпечені лише діти пільгових категорій, всі інші категорії учнів 1-11 класів зобов'язані оплачувати повну вартість гарячого харчування. Ця заява є поширена серед ЗМІ, вона, я прочитав вам не повністю, щоб не займати повністю час. От ми розуміємо, що «Свобода» зараз буде вимагати того самого від уряду, так? Але хотіли б нагадати, що наша ситуативна більшість, яка голосувала за це рішення, вона складається не тільки з членів «Свободи», вона складається із БПП і БЮТ, які є у Верховній Раді, які мають прямий вплив на Кабінет міністрів. Проте вони нічого не робили, дружно голосували, ну, тобто підтримували уряд, а зараз тут пікетують міську раду.